Всім привіт! З вами канал Кардинал Тіє. І в сьогоднішньому відео, мені таке відео подобається, я буду вам розповідати про щось нове. У нас на розводні з'явилася нова рибка. Вона називається Фіника Gramus Це африканці. І сьогодні буде подробно про них. До речі, перед тим, як знімати це відео, мені довелося от ви там бачите. Крісло мішок, мені довелося з ними посидіти, приділити увагу, бо вони такі примхливі, якщо з ними не посидіти, якщо вони до тебе не призвичаються, то щось про них знімати взагалі нереально. Для чого мені ця рибка? Ну, Звісно, я хочу її розвести. Це такий ще один досвід і цікавий, бо вони дікарі, бо вони дікарі, і ця рибка зараз на ринку. Коштує дуже дорого, але це таке, бо, знаєте, розвести можна, але чи вдасться її реалізувати. Бо людей, які її добре знають і цікавляться такою рибою, їх досить мала кількість. А мені вони подобаються своєю, своїм забарвленням, мають такі блакитні очі, перелив над нижним плавцем такий теж як ньоновий. Голубий голуби такий має при різному освітленні. Взагалі це освітлення я не вважаю для них дуже гарним. Думаю, що вони заіграли б ще більш яскравішими фарбами, якщо б то зробити щось для них таке спеціальне. Але все ж таки, так що маю тепер таку забавку, стало цікавіше. Не можу отак-пройти от міма. Весь час дивлюся на них. Uh, і Антон навіть мені каже: Сонечко, ти там весь час заліпаєш. Я кажу: ну звісно, бо це щось нове. І зараз в мене є трошки на нього більше часу. На жаль, це не тільки по... через гарні причини. Гарна причина це та, що я. О, вже по червоному неону так в мене дуже рідко з'являються якісь моменти, коли я не щось стає там. Не йдуть нерісти чи. Чи має якусь проблему з крою або лічинкою, там біліє, або щось там гине, або не хочуть мітати. От буває таке ну не хочуть, і все. І ти, хоч розшибаєшся там, але вони не хочуть. Але все ж таки всі все живе воно любить увагу. І тільки ти починаєш приділяти увагу, переміряти там параметри. Днювати, ночувати з ними, все, все налагольше і все добре, але так було раніше. Зараз вони вже більш-менш прогнозоване, хоч, хоча вони, я вам скажу так, що не перестають мене дивувати. Тобто сказати, що я там про них все знаю, то ні. Не все я про них знаю. Взагалі-то на розводні зараз декілька є нових відів. В мене зараз з Антоном на розводні є. Коридорас дуплікаріс, мікророзбора Галактика. Вона теж успішно розводиться, в принципі, як і Коридорис Дуплікаріс не розводиться тільки оця рибка в І, взагалі, я, до речі, не мала з ними справи з Фінікограмусами. Тому мені з одного боку дуже цікаво, а з іншого боку, навіть не знаю, ото з якої сторони до них підійти. Бо це ну, нова рибка, новий в неї такий природний біотоп, незвичайний. Ну, в общем, будемо дивитись, будемо спробувати. Маю надію, що в мене все вийде, вийде її, розвести. Дуже б хотілося, бо ті, хто розводить рибу, вони, ну, вони мене зрозуміють, коли ти перший раз отримаєш ікру від чогось нового, це такий якийсь нереальний кайф. Просто нереальний. Тому дуже хотілося, щоб вони розвелися. Так, що ще вам розказати про цю рибку? Ну, думаю, що, в принципі, я таке основне все розповіла. Будемо пробувати. Якщо в мене будуть з'являтися якісь результати, я вам обов'язково про них напишу і зніму відео. А, і ще таке питання: що е, наскільки вам подобається Глофіш, Бо це вже щось таке в нас нереальне. Кого не спитаєш, усі в акваріумах мають Глофіш. Кому не подобається, ставте в коментах плюсик. Я просто хочу дізнатися, чи може взагалі це єдина рибка, яка зараз людей цікавить. До речі, в Європі глофіш заборонена. І... Ну, не знаю, чи ця краса може зрівнатися з природною красою. От подивіться на цих риб. Подивіться на фінікограмусів, подивіться на акселероді, наскільки вони гарні, наскільки вони яскраві, неймовірні. І глофіш ну, вона тільки яскрава, але вона як пластмасова, вона, вона така прям, ну капець. Не знаю, не подобається мені ця рибка, і Ніком'єрчеська. Я, така цікавість. Нічого, я, не, я не маю надію, що ніколи нічого мене не заставить займатися її розведенням. Е, і мрію просто побачити таку природну форму Даніо Реріо, Леопардову Даніо. Бо це просто е, шукала їх, щоб купити, але в Україні не знайшла. Може, ви знаєте, де можна купити? Бо я просто вже хочу її мати. В себе на розводні, навіть не з комерційною метою, а просто щоб та рибка вона була, щоб вона зберігалася, бо вона дійсно красива. От Дані Аврерія в великій такій стайці, це ж просто краса, на це можна дивитися, теж, заліпати, як я от, на цих фінікограмусів зараз. Ох, що вам, друзі, ще розповісти, поки ви дивитеся, ну, розповім вам трошки ще, ота от, е кімната, ви бачили там з червоним ньоном. Зроблю вам ще обзор по неї. Трошечки розкажу там е по написам, по яка там фільтрація, по годуванню і прочим таким моментам. Ну, все, друзі, на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивилися нас. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте наш канал, підтримуйте Україну. До нових відео.